Слава Коляді! Вітаю усіх вас великим святом! Усе нове – це добре забуте чи добре перекручене старе. Пора згадувати наше рідне, наше глибинне. Маємо новий рік, маємо новий період оновлене життя. Відродимося, згадаємо свою суть, значить буде все прекрасно. І про то оповідається і в моїх книгах. І в статтях я багато писав в соцмережах, то хто хоче знати більше, докладніше, шукайте, читайте, взнавайте. До Ярої Дани маємо оці 12 днів, коли ми кожен день заряджаємо, плануємо, програмуємо наступний рік. І так кожен день наступний – це кожен місяць, січень, лютий, і пішли, поїхали. Так цілий рік. Отож, бо будьмо уважні. Що ми думаємо ті дні, будьмо дуже уважні, якими образами ми наповняємо кожен наш день, який буде цей день, такий буде місяць в наступному році. В радості перебуваємо. Пам'ятаємо і думаємо, чим ми встиляємо шлях. Встиляємо любов'ю, радістю і вдячністю. Власне, радість – це сила Дажбога. Сила Дажбога і один з ликів Дажбога – це радогост, той, що гостить радістю. Коляда – це сонечко. Це сонечко молоденьке, маленьке. Це Божич. Божич, який несе, знову ж таки, несе оновлення. Це енергія оновлення. Це енергія народження і пізнання нового. Нових думок, нових мрій, нових бажань, нових сподівань. Тож, власне, от з тою готовністю до оновлення і зустрічаємо Коляду. І як тисячі років тому, мовимо нині. Роду Всебого молимося, Роди Всевишній, Великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний, Ти наше світло і справедливість, Ти наша любов і радість, Ти – наша милість і милосердя душ наших, Ти – наше знання, досвід предків наших. Ти – наш захист і безпека домівок і родин наших. Бо Ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тієї, що зцілюють душу і тіло. Славимо Тебе, Боже, правий, Ява і Нава, щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними. Щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки України, Русі православної і захисниками роду свого прадавнього, роду свого давнього. Бо Ти даєш нам наснагою радість, запалюєш нас любов'ю і милістю наділяєш, милосердям благословляєш, знаннями і мудрістю наділяєш. Багатствами і статками роди наші благословляєш. Даруєш відвагу і стійкість, і навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою, слава Тобі, Роди Всевишній, і всім рідним Богам у Тобі сущим. Слава рідним Богам, слава Роду Всебогу, слава. За державу роду нашу, Україну, матір, Русь православну, за відаючих, за правителів праведних, чесних, за славне військо православне, за господарів і працівників чесних, прийміть, Боги, прийміть предки. І силами своїми многими нагородіть, силами своїми многими благословіть, силами своїми многими захистіть усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, матір Русь православною, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийміть. На славу землі нашої, на славу народу нашого. Хай прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця Небесного. Твороже Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлою душі рідновірів православних, родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розум їх буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє. А тіла сильними і здоровими, як земля, матінка, хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава рідним Богам! Слава! З
стріньмо ж його піснями та славами многими. Хай почує від нащадків своїх, що суд Марусини гордії. Слава коляді, слава! Масилко, масилко, прийми, коляда наш, аби життя наше умасленеє стало. Слава коляді, на славу коляді, на славу роду нашого красного, прекрасного, на славу землі нашої України, Русі православної. Хай лунає колядка прадавня. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле ясне, засвітився, ой, радуйся, земле поляга, стріляйте столи та все кіли мали, радуйся, ой, радуйся, земля, ясен світ засвітився, ой, засіяє у вашій хаті нині. А й всі прикрощі й терпіння ваш дім минають. Радуйтесь, веселіться, колядася рождає. Слава коляді! Слава коляді! Навіки слава!